Доброго здоров'я усім, хто у ці порі разом із телеканалом «Поділля Центр». На часі тема. Я Анна Бендюх, переклад на жестову мову Ольги Рибак. І нині ми поговоримо про те, як правильно утримувати домашніх тварин. Говоритимемо, власне, про собак, про домашніх собак. Звичайно, проблема бездомних псів теж важлива, але дуже часто саме через невміння і незнання, як правильно поводитися із домашніми тваринами, виникає вже як наслідок те явище бездомних псів. Як правильно поводитися, що необхідно пам'ятати, аби коли вдома з'явилося цуценя або ж дорослий пес, і вам, і йому у вашій родині було комфортно? Про це все сьогодні говоримо з нашими гостями. Знайомтеся, Тетяна Щепінська, директор Хмельницького клубу собаківництва, та Олександр Березюк, лікар ветеринарної медицини. Доброго здоров'я, шановні гості. Насамперед, для тих, хто дивиться в нас в прямому ефірі, хочу зазначити, що працюємо для вас в прямому. 61 90 60 телефон для зв'язку. А моє перше питання все-таки, пані Тетяно, до вас. Для того, щоб коли вдома з'явилося ценя, це, ну, для когось це майбутній компаньйон і товариш, для когось це іграшка, для когось це охоронець. Для того, щоб виховати собаку і щоб він був вірним товаришем, потрібно чимало часу приділяти тому своєму улюбленцеві, і потрібно його теж виховувати, щоб він і себе привчати теж до певного порядку, правда ж? Не тільки тварину виховувати, щоб вона там не гризла капці або ж не мітила килим, а все-таки починати з себе. Ну, я би почала не з того, що він з'явився вдома, а з того, як він має з'явитися в домі. Як має з'явитися собака вдома? А для цього, значить, вдома треба согласувати і зрозуміти, що собачка хоче кушати каждый день и в день несколько раз. Гулять она хочет тоже несколько раз в день. Кроме того, ее надо воспитывать, кроме того, ее надо обслуживать у ветеринара, делать все прививки, все делать там необходимые процедуры со щенком, чтобы он был здоров и не переносил вам никаких неприятных заболеваний. Кроме того, вы же захотите уехать в отпуск, у вас будут каникулы, у вас будут еще там какие-то мероприятия, а здесь собачка, которую не закроешь в шкаф, на полочку не положишь, значит, надо за ним ухаживать и смотреть. Вот эти все вопросы надо обсудить раньше, дома, посмотреть, полистать литературу, а еще посходить на выставки и пообщаться с этими собачками, щенками, которые есть на выставке, потому что их огромное количество пород, и каждый свою породу выбирает. Вы не можете сказать, конкретно берите вот мальтийскую собачку, маленькая, ласковая, добрая. Угу. Возьмите йоркшира, тоже веселый, добрый, маленький. Чихуа уже требует к себе внимания. Пекинес любит, чтобы его любили. Понимаете? А часто-густо люди берут собачек, даже тех, которых вроде как бы не рекомендуют, а они очень хорошо уживаются с семьей и с детьми. Это чисто такая индивидуальность. Поэтому необходимо перед тем, как взять, познакомиться с заводчиком, у которого бы хотели взять и собачку, пообщаться с этой собачкой и сказать, да, этот характер, это поведение, и вот это животное нам очень нравится, подходит, и мы будем ждать от него щенка. У нас есть первый телефонный звонок. Нагадую, сегодня говорим про домашних тварин, как правильно обирати, как правильно доглядати за ними, аби и вам, и тварині, яка з'явилася в вашому домі, було комфортно і приємно. Слухаємо вас, говоріть, будь ласка. Я хотіла поставити таке запитання. У мене троє дітей і дуже діти просять собачку, але ми не зовсім маємо багато часу, щоб приділяти увагу тій собачці. Можливо, порадили, в якої породи собачку, і чи взагалі нам доцільно його брати, чи якісь такі, щоб менш уваги вимагали ці песики? Незалежно від розміру собачки, требується багато уваги любої собачки. Любой породы и не любой породы вообще собачки, какой бы вы ни взяли, нет такого, чтобы вы мало уделяли внимания. Постоянно надо уделять внимание, если вы в это время не кормите, если вы в это время не обхаживаете животное, там, не обслуживаете, вы его воспитываете или занимаетесь какими-то своими делами, но опять надо дать животному, чтобы оно нагулялось, чтобы не было вот этих погрызанных тапок, вот этих
как и писин на полу, чтобы оно не развлекалось, погрызло вам мебель и еще что-то натворило всякого разного. Животное должно свою энергию куда-то деть. Куда деть? В общении с вами, с физкультурой, занятием, тренировкой, дрессировкой. Пане Олександре, ви як лікар, що б порадили? Чи є в нас, чи є, можливо, породи, які потребують, ну, скажімо так, які не люблять гуляти? Чи або ж менше потребують отих вигулів, можливо? Згідно зі своєю співрозмовницею, річ в тому, що відповідальність має бути в будь-якому варіанті. Якщо от жінка запитує, в неї вже троє дітей, нехай просто дасть відповідь собі, чи в неї вистачає часу на дітей і на себе. Якщо в неї є ще приблизно півдня вільного, якого вона може розподілити, тому можна подумати про собачку. Якщо ж в неї не вистачає часу ні на себе, ні на дітей, як це дуже часто трапляється в наших домогосподарок, в наших людей, тому до вибору тварини не лише собачки, а будь-якої тварини, дуже потрібно підходити з обережністю. Тому що тварина вимагає і уваги, і відповідних заходів по утриманню тварини, догляду. І тому це потрібно зважити всі за і проти. Можливо, краще сходити з дітьми десь погуляти, приділити більше часу дітям, а не заводити, скажімо, ще якогось домашнього улюбленця, тому що це дуже велика відповідальність. І потім, якщо людина не має часу, на жаль, дуже часто трапляється, що через місяць, через два це стає обузою і далі вплоть до того, що доходить, так як ви і казали, тварина може залишитися на вулиці. Ми звернулися до наших мешканців і запитали їх, як вони ставляться до цих питань. Ось які відповіді почули. Діти граються і собаки, то це треба власникам думати, і щоб прибирали за собою, за своїми тваринами. Якби у нас були спеціальні місця для вигулу домашніх тварин, то проблем би не було. Вони б ходили туди, і вже тоді, хто ходив би на дитячі площадки, там, на паркові ці ділянки, то вони вже тоді, ну, треба було б сказати, молодий чоловіче, будь ласка, йдіть на ділянку, яка для цього потрібна. А так, ну, в нас, в принципі, немає майже місць для того, щоб вони це робили, тож, не знаю, ну, де є, там вигулюють. Ну, було б набагато краще, якби дійсно власники слідкували за своїми тваринками, було б набагато приємніше. А ну, куди от людина живе от тут, куди вона, тут, наприклад, заборонено буде, да? От куди поведе? Якщо біля парка живе близько, нормально. А так от дійсно та людина, вона, ну, вона ж мусить десь, от жива тварина. Для місця нема для них, якби якісь місця для них, скверики робили такі, то я ж розумію. А так не можу сказати нічого. Не підготовлено, скажімо так, нас для цих тваринок, десь місць таких, щоб вони от мало, скажімо так, от маловато. З одної сторони, так, це хорошо, бо дитина може і погратися з тою собакою, і ще щось, але з другої сторони це і неправильно, бо собака може і вкусити, і нагадити десь. Ну, це як коли. То, що вони їх вигулюють, це вже добре, тому що деякі взагалі їх не вигулюють, тримають в квартирі. А то, що для цього потрібні свої місця і потрібно какашки збирати, це інша справа. Для тих людей, які мають тварин, ну, якщо людина культурна, мають існувати якісь правила, я так розумію, поведінки в спільноті, в суспільстві, правильно? Зазвичай їх не дотримуються. Ну, зазвичай в нас взагалі ніхто нічого не дотримується, ніяких правил. Як говорять, знаєте, в народі, риба гниє з голови. Якщо голова правил не дотримується, то що тут до тварини вже? Тварина ні в чому не винні. Вона справляє свою природню нужду, правильно? А людина, яка керує цією твариною, вона має, принаймні, мала б мати якусь совість, якісь розуміння. Ми ж йдемо в Європу, тому потрібно, напевне, за своїми тваринами прибирати. Або повинні бути певні зони для вигулу цих тварин, тому що на дитячих майданчиках гуляють діти, в школах, на стадіонах теж займаються діти. Власне, Тетяна Васильовна, чи зверталися з ініціативою, чи просили керівництво міста звернути увагу на те, що потрібно жити в мирі, в злагоді і дотримуватися, власне, тих правил, які начебто є прописані в місті,
Але чи можна їх виконати? Обращались, ми вже давно обращались, потім не обращались. Вроді як би багато всяких різних проблем, тому що з собаками не обращались. Але хочу сказати так, я живу в центрі міста, в Гречанах виділять там майданчик, щоб вигулять собак. Як туди йду бігти і сказати їм, ні-ні-ні, ти диви, терпи, ми зараз забіжимо туди. Ні? Угу. Я розумію, що собака вигулялась, відвів там сторонку, вона вигулялась, взяв пакет, забрала це все діло. А куди діти то, що забрав? Куди його діти? В карман затолкати, куди його діти? От то, що забрав. Чи можна сміттєвий бак? Та ні, мабуть. Ну, розумієте, звичайно, що в сміттєвий бак не бажано. Хоча і якщо взяти, що наші громадяни викидають сміття, це і ртутні лампочки, і все, я не буду зараз цю тему навіть зачіпати, то, можливо, це менше зі зла, що може бути. Якщо, власне, тварина повністю оброблена, зроблена дегельмінтизація, якщо фекалії не містять ніяких шкідливих там яєць гельмінтів чи будь-яких інших збудників інвазійних чи інфекційних захворювань, то, в принципі, скажімо так, це просто неетично. Але краще, мабуть, що його викинути в сміттєвий бак, якщо тварина здорова, аніж його просто лишити на землі. Ну, навіть вже якщо взяти отак, то, мабуть, що в будь-якому варіанті краще поставити в сміттєвий бак, якщо іншого виходу немає. Ну, а сміттєвих баків дуже багато у нас, так, щоб ми... Ну, в принципі, зараз їх треба носити по городі, це, щоб до сміттєвого баку дійти. Вот. А выбираем место такое, чтобы, допустим, меньше нам мешали собачникам, и мы, чтобы меньше кому-то мешали, понимаете? Вот. Ну, кроме того, выгульная площадка не от того, чтобы пошел и покакал. Сколько собаке надо для того, чтобы выгуляться? Ну, села раз, если живот не болит, и все нормально, выгулялась на том деле. Но ее надо же спустить с поводка. Она же должна поноситься, побегать, порадоваться, попрыгать, отдать свою какую-то энергию, и здесь же с ней позаниматься. Где? При дороге не отпустишь. Там, где люди, не отпустишь. Значит, какая-то территория должна быть загорожена, где можно было пустить это животное. И тот же тем же бачком, где можно было сразу убрать, и чтобы всегда там было чисто. То есть, вроде как бы просто и в то же время сложно. Дякую за відповідь. 61-90-60. Слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. У мене таке запитання. Якщо кіт чи собака ходять в хаті, то кіт помічає територію. Як з цим справитися? Ще хочу спитати, чи можна дорослу тварину, собаку, вільна собака бігала в приватному будинку, чи можна таку собаку дорослу посадити на це? Як це правильно зробити і йому 3 роки, чи він сяде? Дякую. Вибачте, не до кінця зрозумів запитання. Власне, якщо кіт мітить територію, ну, мабуть... Ну, якщо кіт мітить територію, хаті. Тут в будь-якому варіанті стає вже питання про кастрацію тварини. Власне, ну, по-різному люди ставляться до цього питання, але, ну, або кота потрібно десь випускати, щоб він гуляв, якщо це дозволяє ситуація, але все одно він свою територію буде мітити, тому що він тут хазяїн і він буде рано чи пізно мітити, що його територія. Або просто-напросто робити кастрацію, це, скажімо, менше зло з тих, що може бути. Чи правда, що за кордоном в правилах прописано, що тварини мають бути стерилізовані, якщо вони утримуються вдома? Я, на жаль, не готовий зараз відповісти на це, тому що за кордоном не був, всіх правил не знаю. Але, власне, дуже часто, коли тварин везуть за кордон, я маю на увазі волонтери, то дуже, скажімо так, бажано, щоб тварина була вже кастрована. Це набагато простіше, скажімо так, за твариною тоді догляд. І друга частина запитання. Собаці 3 роки. Чи можна посадити собаку на цеп і привчити до того, що вона має там, була просто як, ну, скажімо, зовсім інша функція, так? Тобто тварина до 3 років бігала вільно по будинку, там, по території, а тепер треба від неї вимагають, щоб вона вже була охоронцем. Охоронцем. Ну, до 3 років держати, і вдруг захотіли охоронця з нею зробити. В нашому колективі такого саме, як цепь, взагалі не існує. Є таке поняття, як вольєр. Свободне содержання, якщо це двор, і вольєр, коли кто-то приходит, кто-то уходит, и, допустим, собака ограничена, чтобы не было контакта с посторонними там людьми, закрываешь. И на ночь открываешь, она бегает. Но к этому надо, конечно, приучить, и приучить постепенно. Если животное жило сегодня в квартире, вы взяли ее за шкварку и выкинули ее там в вольер, не в вольер. Привезли в приватный будинок. Она будет и выйти, ныть, и грызть, и что она будет только вытворять. Если это постепенно делать,
все нормально. Те, которые берут маленького щенка, они сразу приучают, а если холодное время года, значит, там где-то в коридоре, в квартире, не очень приучает к квартире, знает, что будет животное охранником. А потом его выделяют ему место, говорят, место твое, тут кормим, тут тебя гладим, тут тебя ласкаем, тут ти живеш, все нормально. Тобто і в три роки можна, але це треба терпіння, да, хазяїв. Терпіння, да. Звісно, для тварини буде стрес, якщо це різко зробити, але знову ж таки, все залежно від ситуації. Якщо вибирати між тим, чи його викинути на вулицю, чи його посадити на ту саму цепь, то, звісно, краще, або взагалі вулиця – це ще не найгірше. Людина може просто прийти і сказати «усипіт». Нам надоїло, нам немає його куди і поїхати. І такі випадки трапляють. І такі, на жаль, випадки звернення є. Ми, звичайно, що такого не робимо, але, на жаль, звернення є. І, ну, звісно, що і різні, скажімо так, можуть бути ситуації і різні спеціалісти. Тому, як би то, в будь-якому варіанті, якщо твари змінюються умови утримання, то це бажано звертатися до кінолога. В будь-якому варіанті тоді набагато легше ця тварина перенесе. Ну і звісно, що потрібно це робити все поступово. Дякую вам за відповідь. У нас є дзвінок. Слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Добрий вечір. Цікаво, чи існують якісь у нас на сьогодні день в Україні правила утримання домашніх тварин, зокрема собак, від сільських порів. Тому що часто часу стикається з тим, що йде неадекватна людина п'яниці без наркотика чи підчинить бичовського породу. Чи в неї хтось в облік цих собак? Які взагалі правила утримання? Чи в курсі хазяї про ці правила утримання? І також хотів би дізнатися з приводу безпеки, наприклад, того ж виходу собак. Тобто люди гуляють на дитячих площадках, на спортивних майданчиках, собака гадить, там діти граються, хто все влазять. І які є хвороби і небезпечні передаються від собаки до людини. І взагалі чи ведеться якийсь контроль за популяцією цих сільських тварин? Дякую. Ну, звичайно, що є правила утримання собак, а ну, взагалі домашніх тварин, вони затверджені міською радою, це вже давно вони прийняті, давно затверджені. І, власне, кожен власник, що, на жаль, варто констатувати, що більше половини власників навіть про них не чула, але кожен власник зобов'язаний знати, що там прописано, і строго виконувати ці правила. Щодо бійцівських порід, точно вам сказати не можу, чи там є якась графа, але в будь-якому варіанті тварина має бути вакцинована від сказу, який є зоонтропонозним захворюванням, лептоспірозу, який є зоонтропонозним захворюванням, це обов'язково. Тобто ці хвороби можуть, тварина може заразити, звичайно, вашу дитину, або ж дитину, яка або грається. Або іншу тварину, або іншу людину, або того самого власника. Тому прививка один раз в рік, як рекомендують спеціалісти, обов'язково має бути, незалежно від віку. Я маю на увазі, є така хибна думка, що кажуть, що от вже там тварині 10 років, її не потрібно вакцинувати. Ні в якому разі. Тварину потрібно вакцинувати щороку. До цього потрібно підходити дуже-дуже серйозно. Ну, щодо виголу, звісно, є в правилах прописано, що тварина має бути в наморднику, з ошейником, з повитком, і тварина має бути вакцинована. Це дуже важливо, тому що тварина дійсно може статися якийсь момент, коли тварина просто, скажімо так, чи злякається, чи в неї буде якийсь стрес, і вона може повестися неадекватно. Для щоб це перестрахуватися, тварина має бути контрольована. Тетяна Васильовна, чи є правила, де б було б виписано, що такі-такі породи не можна утримувати вдома? Ні. Або для цього треба якихось, ну, дотримуватись певних правил, чи мати певні якісь дозволи або ж навички хоча б, як поводитися з цією правила? Правила общі для всіх, для собак повищеної агресивності – це поводок, намордник. Угу. Ну і нормальний хазяїн, чоловік сказав, неадекватний хазяїн йде, розумієте? Собака так? Адекватна. А хозяин неадекватный. Что вы ему сделаете, этому хозяину? Бойцовские, так сказать, как, ну, так условно их выделяют, что ли, вот эти питбули, там, стаффордширы, там, бультерьеры. Собаки спортивные, выносливые, преданные. Опасность вся в том, что они очень добросовестно выполняют свою прямую задачу, охрана или защита своего хозяина или его команду, понимаете?
очень сильная хватка, сильное сжатие челюстей и так далее. Вот и все. Они нормальные животные, совершенно легко дресируются, выступают в соревнованиях, принимают участие. Але якщо неадекватний хазяїн дав команду, і все, і, вона... і сьогодні ця тварина виконала добросовісну ту команду розжати ті щелепи не так, то просто. Так от, ми коли засідаємо, так у нас неоднократно піднімався такий вопрос, що взагалі от служебних, не тільки там от цих собак, которых называют бойцовскими, но и служебных собак, просто так не продавать, а продавать тем людям, которые прошли проверку, что они адекватные, что они соображают, что делают, что они несут ответственность за это, принимают правильное решение, обучают свою собаку, и тогда никаких проблем не будет и не может быть. У нас есть комментарий от представителей полиции с этого привода. Прошу, будь ласка, переглянути его и далее продолжим. Багато людей телефонно на лінію 102 та патрульні самостійно помічають порушення цих правил. Власники собак порушили ці правила, тобто вони були або без повідка, або без намордника собаки, який потрібен був намордник, або вони були на підпитку, тобто люди вигулювали собак на підпитку. Також були випадки, коли діти вигулювали собак бійцівських порід. Заборонено вигулювати в парках, скверах, дитячих майданчиках, біля закладів охорони здоров'я та інших державних установ. Тобто заборонено вигулювати там, де є велике скупчення дітей. Сам перш за все. 154 стаття КУпАПу передбачає відповідальність від 1 до 3 неоподаткованих мінімумів. Тобто це від 17 до 51 гривні. Це є мало, але це є все ж таки принципово. Людина повинна розуміти, що є відповідальність за дані правопорушення. Другий раз – це частина друга, або якщо є якісь пошкодження, там відповідальність від 3 до 5 неоподаткованих мінімумів. Це 51, 85 гривень. Третього разу немає, але в другій частині є такий підпункт, де собака може бути конфіскована. Тобто суд може вирішити забрати собаку, якщо вона спричиняє велику шкоду. Власне, шановні гості, в нас залишається буквально хвилинка часу. На що би ви націлили наших глядачів, на що би ви заакцентували увагу, якщо ми говоримо саме про утримання собак і про те, те головне рішення – прийняття тварини в свою родину? Ну, приймати рішення як нормальний чоловік, розвитий чоловік, прийняти рішення – приобретение собаки, отношение к этой собаке, воспитание этой собаки и подальше ее жизнь, если она тебе не подходит или что-то случилось, как говорит, мало что чего в жизни бывает, значит, надо ее устроить, пристроить эту собаку, решить вопрос на уровне развитого гомо сапиенс. Пан Александр. Ну, власне, хотілося сказати б словами класика, ми в ответі за тих, кого приручили. Я совітую перед будь-яким кроком, а тим більше перед важливим таким кроком, як заведення свого улюбленця, зважте всі за і проти, зверніться до спеціалістів, до кінологів, до лікарів ветеринарної медицини, до заводчиків, дізнайтесь якнайбільше і тоді прийміть вірне рішення. Будьте дуже з цим обережні. Можливо, просто краще більше приділити увагу дитині, аніж завести собі ще одне додаткове навантаження. Дякую вам. Дякую всім, хто був із нами. Це була тема. Ми до неї ще повернемося неодноразово. Вона не вичерпана, чимало маємо дзвінків ще. Тому в найближчих передачах обов'язково говоритимемо про собак. Думайте, аналізуйте, робіть правильні висновки і тримайтеся нашого каналу. Не ходіть іншими. Побачимось.